Дід Мороз, Санта-Клаус, Йолупу, Кіпер-Ноель, як би не називали доброго білобородого дідуся, його обожнює малече у всьому світі та чекає від нього подарунків в новорічну ніч. Цього казкового персонажа можна зустріти в Кам'янці-Подільському. В старій частині міста тут щоденно діє резиденція Діда Мороза, де цілими днями хороводить малеча. Ми вже не малята, ми справжні дівчата, ми вже не малята. Від грудня дітлахів зустрічав Святий Миколай та напередодні Нового року передав естафету своєму колезі Діду Морозу. Мені тут подобається. Я хочу планшета. Я також планшет з великим рюкзаком. Ми ялиночку беремо, у намистинки золоті, і проліться дощарівний кольорове конфеті. Зиті вам здоров'я, сиві, со пісні на квузвіні, слову на веселий сміх, новорічим вас усі. Навіть посеред тижня в резиденції доброго дідуся купа малечі. Мороз розповідає, щодня до нього на гостину приходить щонайменше 100 дітлахів, аби віршик розказати, новорічні бажання загадати та ще й солодкий подарунок отримати. Море позитивної енергетики від спілкування з чарівними дітьми. Дітей просто не чарівних не буває, вони всі чарівні. Хоча кожна дитинка своїм характером, своїми якимись особливостями. Але це неповторимо. День на день не похожий в дуже багато вихідні, коли було більше 700 діток один день. Декий от субота, здається, більше 300, вчора десь більше 400. От таких межах. Дід Мороз запевняє, від своєї роботи не втомлюється, бо спілкування з юним поколінням йому лише в радість. А ще з гордістю показує власноруч зроблені малечі дарунки, яких назбиралась повнісінька шафа. Та задоволено гортає новорічну книгу відгуків, дає побажання не лише від українських гостей, а й навіть від мандрівників з Канади та Індії. Окрім матеріального якихось прохань, чогось там типу смартфонів, планшети, машинки, такі з дуже мудрими назвами. Багато бажають миру, багато бажають здоров'я, щоб закінчилась війна. Є випадки, батьки діток, яких зараз на Східному фронті стоять проти Орди, просять, зроби, будь ласка, щоб мій татко вернувся живий. Резиденція Діда Мороза в Кам'янці-Подільському діятиме до 10 січня. Проте, якщо охочих прийти на гостину до старого не меншатиме, дідусь обіцяє затриматись ще на тиждень. Надія Куриляк, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Відома не лише в області, а й в усій Україні. Кам'янець-Подільська ратуша перетворилася на мистецький центр. Тут приводять до ладу декілька залів і планують з нового року розгорнути активну виставкову діяльність. Перша експозиція – це абетка Бориса Негоди. Кожна літера на окремому полотні. Ідея створення такої серії картин виникла ще 3 роки тому, розповідає автор. Спочатку думав з птахами робити, а потім мені до голови дійшло, що ж це така тема. Козаків, життя козаків, і я почав. Почав поступово, і воно мене настільки затягнуло, що вже не міг відказатися. Вже в цьому році 3 роки рівно, як я почав працювати над абеткою. І от що вийшло. Сьогодні це 32 букви, ну я лише одну зробив, бо не по порядку йшло. І так 33 букви. Абетка виконана у новій техніці, запевняє Борис Негода. Це олійна пастель. Кожен твір має відповідну назву, в основі – козацьке життя і доля. Кожна буква так компонувалася, щоб не заважала зображенню, щоб зображення не заважало букви. І тут виражено козацьке бароко. Подивіться, кожна буква – це козацьке бароко. Все закручено, розумієте? Так що, як вам сказати, все сюжетно придумано на кожну букву окремо. І в цілому це ціла картина козацького життя. Мальовану абетку Бориса Негоди із захватом сприйняли місцеві меценати. Вважають, подібні проекти приваблюють у місто нацсмотрячим як вітчизняних, так і закордонних туристів. Відтак вирішили видати ще й книжку із назвою «Абетка для родини». В абетці представлена на одній сторінці робота. На другій сторінці представлені викладені слова, які мають відношення до
історії міста, які були б цікаві не тільки там дітям, а кам'янчанам. Тато, як кажуть, абетка для родини – це тато, мама, старша сестричка, братик. Щоб діти, побачивши цю абетку, могли сісти в сімейному колі, якби роздивитися роботу, понаходити цікаві слова. Макет до нової книжки, яку, до речі, планують завести у дошкільні заклади, вже готовий. Друкуватимуть її в 2016-му накладом від 500 до кількох тисяч примірників. А в ратуші тим часом всіх охочих прийматимуть місцеві художники і скульптори. Обіцяють яскраві виставки і навіть майстер-класи. Анна Михайловська, Михайло Габрух з Кам'янець-Подільського району для інформаційного випуску. В програмі «Молодь 1 Rising Star», де ми зайняли перше місце, «Молодь 2 Rising Star» теж перше місце, «Молодь 1 рейтинг» зайняли третє місце та «Молодь 2 рейтинг» зайняли перше місце. Конкурентами хмельничан на подібних конкурсах зазвичай виступають кияни. Проте не тільки вони. Коли вони з нами виступають, ми дивимося, як вони танцюють, і беремо щось собі. Взагалі, каже Ілля Кокорін, бальні танці зробили величезний крок уперед у розвитку. Зараз такі танці, що вони дуже вперед ідуть. Все нове і нове, і ти не встигаєш слідкувати, що йде. Що нове, треба це все нове брати. Бальні танці парні, де успіх залежить не лише від професійності кожного танцюриста, а й від злагодженості дій партнерів. 13-річна Вероніка і 16-річний Ілля у парі всього 2 тижні. Це рекордно короткий строк для підготовки до конкурсу такого рівня. Якби рекорд, можна сказати. Ми поїхали, ми навіть не надіялися, що так буде добре, що будуть перші місця. Ми взагалі думали, що поїдемо і поїдемо звідти зразу. Ми займаємося 3 рази, беремо також індивідуальні заняття. Ну, найголовніше – це, щоб було бажання та взаємопідтримка в парі. Такий успіх вразив навіть керівників ансамблю Юрія Горобця і Сергія Кондрика. Втім, і решта їхніх вихованців також здивували. Михайло Василиків і Анна Монтікова удостоїлися 2 найвищих нагород в категорії «Юніори-2» у європейській і латиноамериканській програмах. Дмитро Горобець і Івана Приймак перемогли серед одноліток у європейській програмі, в латиноамериканській були 2-ми. А на різдвяні свята, коли більшість українців відпочивають, танцюристи не розслабляються. Вони знову на репетиціях, адже на носі нові змагання. Світлана Поробок, Володимир Паламар для інформаційного випуску. Подільську скороходку Людмилу Оляновську визнано найкращою легкоатлеткою України 2015 року. Дівчина була настільки швидкою, що встигла встановити 4 рекорди України. Навесні на Кубку Європи в Іспанії атлетка пройшла 20 кілометрів за 1 годину 27 хвилин і 9 секунд. А восени на міжнародних змаганнях навколо озера Тайс долала 10-кілометрову відстань за 42 хвилини і 1 секунду. Враховуючи, що Людмила виступає у віковій групі до 23 років, то ці результати стали рекордними і для молоді, і для дорослих. Одразу 2 наших канаїстів – Дмитро Янчук і Павло Алтухов – навислували на олімпійську ліцензію. Та за можливість самим виступати на головному старті 2016 року їм ще треба поборотися. Зокрема, для початку слід виграти на всеукраїнських змаганнях, а потім підкорити світову трасу. Спортсмени налаштовані по-бойовому. Не віддав нікого. Ні, ну звісно, так, налаштовую, що потрібно буде попрацювати, але не хочеться віддавати все-таки стільки роботи і... Яке взагалі може йти річ, щоб віддавати її? Подільські гирьовики – передовики. На цьогорічному чемпіонаті світу в Словенії 2 наших силачів виграли золото. Василь Михайлінчик із Теофіполя став першим серед дорослих. Подолянину Валерію Петрову не було рівних серед ветеранів. Дебютантка світових змагань Оксана Панькевич із Городка виграла срібло. Того року вона вже на чемпіонаті Європи серед юніорів посіла перше місце. І приємно, що за підсумками 2014 року Оксана з неолімпійських видів спорту попала в десятку кращих спортсменів. Тому будемо казати, що в Оксани вже є певний досвід. Непогано вона виступила на чемпіонаті України серед юніорів, посіла 2-е місце.
Ну і як бачите, місяць тренувань після чемпіонату України показала достойний результат і вибрала друге місце. Восени обласний центр став регбійною столицею. У місті дебютував міжнародний турнір з регбі-7 «Кубок дружби народів». Він об'єднав команди з України, Білорусі та Польщі. Перемогу в цій зустрічі взяли місцеві регбісти з команди «Evolution Sevens». Уперше Хмельницький стадіон приймав чемпіонат Європи з класичного регбі, де українським козакам протистояли польські шляхтичі. Перемога була за нашими. Українці обіграли поляків із рахунком 30-14. У складі національної збірної були і хмельничани. В основному це команда «Олімп», Харків, місто Одеса, Кредо і декілька гравців з Києва, з Львова і з Хмельницького. З Хмельницького грав Снісаренко Ігор, грав інший Сергій, і на заміну вийшов Хоменко Олександр і Олександрюк Микола. У Хмельницькому живе містер України з бодібілдингу, фітнесу та моделінгу. У 2015-му таку відзнаку отримав подільський Арнольд Шварценеггер, культурист Руслан Сідлецький. А ще він увійшов до шістки найкращих на світових змаганнях. Не відставав силач і в пауерліфтингу, зокрема на чемпіонаті Євразії взяв одразу кілька медалей.